Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу про наше Вишенське озеро. Ой-ой-ой. Недавно я сюда по цій лестниці таку вилазив і купався. Вода була нормальна. Така тепленька, але чуть не утонув, я тримався за це зелене. Вони теж купаються, подивіться. Вони прямо до тої шини. У нас дуже гарне озеро, все дуже красиво, але було б непогано, якщо б це озеро почистили і тут можна було плавати, а так не можна, тому що воно грязне тут. Папа, давай розвертайся. Ну, папа, там же палки, треба було туди розвертати, що ж ти, я тебе не пойму. Розвертаємо, крути педалі. Друзі, я вам зараз порекомендую, там, хто живе в Вінниці і хто із гостей, як можна відпочити на Вишенському озері. Можна позагорати на лежаках, тут стоять такі дерев'яні. Можна, хто із дітей з дорослими, покататись на катамарані, або дітям попригати на батуті. І хто ще менший, то в лабіринті. Це розвлечення для таких маленьких. Можна половити рибу і покататися на водних лижах. Йдемо далі.
Чувствую, кусають, чухаються. Все, на цьому ми заканчуємо. Дякую за увагу. І коли мене дивитесь, то можете набирати там конфети, солодощі, чай, нагрівати і мене дивитись. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім доброго вечора. Ой, добрий день.